Участь у Кубку майбутніх чемпіонів беруть усі загальноосвітні навчальні заклади обласного центру. Юні футболісти розповідають, як захоплювалися цією грою. Я прийшов з братом, він дуже довго сюди ходив і мені подобалось, і я сюди теж ходив. Команди змагатимуться у 6 групах на 3 футбольних полях. Кожен учасник сподівається на одне. На перемогу в Кубку майбутніх чемпіонів. До участі у турнірі готувалися ретельно, розповідає тренер команди 27-ї школи. Спочатку, каже, відбулися змагання між класами, а вже потім з найкращих гравців сформували збірну. Звичайно, ідея чудова. Учні, замість того, щоб там десь вдома сидіти за комп'ютерами, там за телевізорами, вони мають можливість побігати, позмагатися. Тим більше, яка насолода, коли виграють, вони такі раді, ніби насправді виграли Лігу чемпіонів. Цей турнір ламає стереотип, що футбол – суто чоловіча гра. У багатьох командах поруч з хлопцями ганяють м'яча і дівчата. Одна з таких команд – НВК число 1. Мені подобається футбол, я не дуже люблю танці. Люблю такі рухливі ігри. Змагання проходитимуть на стадіоні «Авангард», а також полях 26-ї школи та на набережній. Спочатку футболісти проведуть по 5 матчів у групах, після чого розпочнуть поєдинки на виліт. Це жнива для наших тренерів з футболу дитячих. Приходити, знаходити самородків, щоб їх мама не забрала там грати на дудці чи на комп'ютері, а щоб людина розвивалася. І в майбутньому, можливо, стала би видатним футболістом українським. Плануємо запросити знову якусь зірку українського футболу. За словами Валерія Гладкова, один з можливих гостей – гравець київського «Динамо» Євген Хачаріді. Хоча остаточно, хто 13 червня нагороджуватиме юних футболістів, поки що невідомо. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».